Чи можливий розвиток ліберальної демократії в Україні, коли у західному світі навпаки набирають популярності антиліберальні рухи? Відповідь на це питання у Дніпрі разом шукали учасники дискусії з назвою «Криза ліберальної демократії та шлях України». До обговорення долучилися громадські організації, колишні депутати, бізнесмени, журналісти, екологи, студенти-політологи та філософи. Зокрема, у заході взяли участь колишня депутатка Бундестагу Німеччини Марі-Луїзе Бек та генеральний консул Німеччини у Дніпрі Вольфганг Мьосінгер. Серед важливих питань дискусії – самосвідомість громадян, боротьба із корупцією, загравання влади із протирадикальними силами, перспективи кандидатів у президенти України. The conclusion is stick to the general. Основні висновки дискусії – це необхідність дотримання загальних інструментів, таких як свобода слова, свобода медіа, формування такої спільноти, де громадяни будуть залучені до прийняття певних рішень. І, звісно, це така безпека, коли люди можуть повністю спиратися на законодавство. Security that you can rely on the rule of law. В Україні зараз непроста ситуація з ліберальною демократією. І це в цьому контексті глобальному, міжнародному, має певні засади. Тобто воно не випадкове. Тому що, в принципі, західний світ, на західному світі є хвиля такого неоконсерватизму. Да? Тобто певного обмеження ліберальних свобод. І те, що робить Марі-Луїз Бек, Інститут ліберальної модерності, ліберальної сучасності, він якраз намагається розказати нам і разом з нами зрозуміти, а що нам робити в цьому міжнародному контексті. Це надзвичайно важливо, тому що Україна шукає своє місце в Європі.